вас! З вами я, Надія, і прогноз погоди на 24 січня. Це найкращий час помилуватися Меркурієм у найвищій точці над горизонтом. Споглядати планету краще одразу після заходу сонця. Де хмари заважатимуть спостереженням, дізнаємося прямо зараз. На сході буде хмарно із проясненнями. Опадів не передбачають. Температура в день становитиме 6-8 нижче нуля. Вночі сягатиме до мінус 13. На півдні країни буде сухо, небо затягне хмарами. Повітря навіть в день буде морозним. Мінус 1, нічна температура становитиме здебільшого 5-6 градусів нижче нуля. На заході триватимуть снігопади. Синоптики обіцяють мінливу хмарність. Температура в день становитиме від 1 до 4 морозу. Найтепліше буде на Буковині, а найпрохолодніше – на Волині. Вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус 8. На півночі та в центральній частині України синоптики обіцяють мінливу хмарність. Опади прогнозують лише на Вінниччині. Тут йтиме сніг. В день стовпчики термометрів показуватимуть від 4 до 10 градусів морозу, а от вночі температура опуститься до 13 із позначкою мінус. Найбільше морозів перепаде жителям Сумщини та Полтавщини. У столиці синоптики обіцяють хмарність. А ми бажаємо вам, щоб за будь-якої погоди настрій ніколи не опускався нижче нуля. Нагадую, що партнер цього випуску – будівельна компанія Prime Fox. З вами була я, Надія. До зустрічі на Чорноморці!